Водію рейндж-ровера, який став учасником ДТП, внаслідок якої загинула жінка, не обрали за міру запобіжного заходу. У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання. Вітаю в ефірі новини «А Миколаїв», в студії працює Олександр Гресь. У Центральному суді Миколаєва не встигли обрати запобіжний захід Дмитру Прокопенку, учасника ДТП, внаслідок якого загинула пасажирка маршрутного таксі. А ще двоє пасажирів та водій з травмами знаходяться у лікарні. З моменту затримання підозрюваного минуло 72 години, тому суд чоловіка відпустив. Дмитра Прокопенка, який також травмувався під час аварії, привезли до суду санітари лікарні швидкої медичної допомоги. Прокурор Вадим Балабан у клопотанні просив суд застосувати запобіжний захід – тримання під вартою строком 60 діб без права внесення застави. Застосування запобіжного у вигляді тримання під вартою обумовлено необхідність запобігання ризику, передбаченим пунктами 1.5 частини 1 статті 177 КПК України, а саме можливість підозрюваного переходити від суду та чинити інші кримінальні правопорушення. Так, Прокопенко може переходити від органу досудового розслідування або суду, оскільки підозрюється вчинення кримінального правопорушення, що відповідно до статті 12 КПК України відносить до категорії тяжкого, за вчинення якого передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Підозрюваний документальним паспортом громадянина України для виїзду за кордон, отже, має можливість виїжджати за межі України. Підозрюваний Дмитро Прокопенко висловив свою позицію щодо клопотання з боку обвинувачення. Якщо я не раз не притягувався ні в алкогольному сп'янінні, ні в якому другому, не притягувався зовсім в органи, я не розумію, чого мені таке ставлення. Захисники підозрюваного клопотали про перенесення засідання на наступний тиждень. Мотивували важким станом здоров'я підзахисного. Диструзія шина грудного відділу хребта, задіяні тканини голови, болівий синдром. З таким діагнозом його було доставлено та в подальшому він був підтверджений і зараз перебуває на стаціонарному лікуванні. Я вважаю, це достатньо підстав для того, щоб оголосити технічну перерву в судовому засіданні до того моменту, як він зможе нормально приймати участь у судовому засіданні. Суддя Світлана Гречана клопотання не задовольнила. Мотивувала рішення тим, що підозрюваний у свідомості і має змогу брати участь у засіданні. Після цього адвокат Ігор Притикін подав клопотання про відвід судді Світлани Гречаної. О 18:00 засідання поновив суддя Сергій Медюк. Але й до нього з подібним клопотанням звернувся прокурор Вадим Балабан. Пояснив це тим, що безкоштовну правову допомогу підозрюваному надавав рідний брат судді. Під час розгляду відводу закінчився термін тримання під вартою з моменту затримання підозрюваного 72 години. Тому суд відпустив чоловіка. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнулися рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалось 4 людини, одна з яких згодом померла. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В адміністративній будівлі головного управління Нацполіції Миколаївській області відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з гасіння пожежі та порятунку людей. За легендою, пожежа виникла у підвальному приміщенні архівного сектору. Працівники поліції сповістили про пожежу 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття першого підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Побу того, в приміщеннях залишилося 6 працівників, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 5 людей, яких потім передали медикам. Ще одного постраждалого зняли за допомогою автодрабини з 2-го поверху будівлі. Для координації дій підрозділів організували роботу оперативного штабу. Основною метою навчання було відпрацьовано евакуація потерпілих та проведення заходів по гасінню пожеж. Всього у тактичних навчаннях було задіяно від ДСНС 6 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Під час евакуації людей основними труднощами навчань це було, скажімо так, складне планування приміщення, оскільки пожежа виникла в підвальному приміщенні. Також продукти горіння піднімалися з першого по третій поверх.
Старший інспектор поліції Сергій Яровенко говорить, востаннє в адміністративній будівлі проводили тактико-спеціальні навчання ще до реформи Нацполіції. Необхідність проведення таких навчань викликана тим, що будівля ГУНП Миколаївської області за своїми конструктивними особливостями в разі виникнення пожежі створює перешкоду евакуації майна та громадян та відвідувачів. За результатами проведених навчань вважаю задовільним. Разом з тим є ці проведення навчань, практичний їх етап показав нам на недоліки, які нам потрібно звернути більше увагу та відкоригувати свої плани взаємодії, щоб в подальшому ми не втрачали дорогоцінні хвилини при проведенні евакуації та гасінні пожежі. Олександр Грись, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Викладачі та студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв презентували щорічну академічну концертну програму. Цьогорічна тема заходу – бал повіденський. Ганна Тітова та Богдан Жубрик – студенти першого курсу спеціальності хореографія. Підготували вальс. До концерту готувались півроку. Репетиції відбувались як і в рамках навчальної програми, так і поза нею. Почали ми ще готуватися до цього балу з вересня, і в нас добре все виходить. Танцюю вальс, тому що він мені дуже подобається. Я його танцюю 6 років. Це мій, можна сказати, один із найлюбленіших стилів. Оксана Коваль навчається академічному співу 3 роки, щорічно бере участь в тематичних концертах коледжу. Говорить, такі виступи – гарна практика для студентів. Я буду розпочинати першою будуть хореографи відкривати концерт, а другою буду я. Це буде оперний двір, який написав італійський композитор Ардіті. І цей твір називається «Сули», тобто «Поцілунок». Загалом участь у заході взяли більше 100 студентів 4 курсів Миколаївського коледжу культури і мистецтв, спеціальностей музичне мистецтво, академічний та хоровий спів, хореографія, народно-інструментальне мистецтво. Зі сцени звучали класичні твори українських та західноєвропейських композиторів, оперні арії, старовинні романси. Ми організовуємо щороку для того, щоб наші студенти, які навчаються саме співу, мали змогу вийти на велику сцену перед публікою, перед великим глядачем, показати, чому вони навчились, свої здібності показати і заявити про себе вже як про професійних співаків. Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві розпочався 11-й традиційний турнір з греко-римської боротьби на призи олімпійського чемпіона Івана Богдана. Далі пряма мова організатора заходу Костянтина Васильєва. В цьому році Цьогоріч на змаганнях присутні 80 людей. В цьому році це мало. Це лише в 3 вагових категоріях. Є кворум на виконання майстра спорту. У всіх інших – по 7-6 спортсменів. Той спортсмен, який займає перше місце, він виконує норматив майстра спорту, а також є членом збірної області. Тут є державний тренер і його можуть побачити. Більше подробиць зі змагань дізнаєтесь від Романа Базика вже у наступних випусках новин. На цьому я з вами прощаюсь та бажаю вдалого дня!